На базі Смілянського будинку дитячо-юнацької творчості відбувся захід в рамках проєкту «Активні парки». Підлітки мікрорайону Богдана мали можливість зустрітися з бойовим офіцером Збройних сил України майором Максимом Кирилюком та дізнатися більше про військову справу. Військовий приїхав у Смілу у відпустку, а діти – на канікулах. То чого б не використати цей час з користю? Вони вже трохи ознайомилися з тим, що відбувається під час тривоги, куди ми, які укриття ховаємося, які стіни ви обираємо. Де ми, якщо нас тривога застала під час в дорозі, десь як ми навіть до укриття йдемо. Це ми такі моменти розібрали. Зараз підійшли ми до медицини, скажімо так, да, які ліки повинні бути, що приймати, коли потрібно, яка аптечка повинна бути. І ось такі засоби, скажімо так, ну хай воно не пригодиться, бойових дій, турнікети. Діти зараз пробують накладати, показуємо, практика, все. Потім, можливо, хто захоче бронік поміряти, шолом, розкажемо, що для чого, які є пластини, які захисні. Ну, можливо, у дітей будуть питання. Спочатку військовий дав трохи теорії. З собою привіз декілька варіантів військових аптечок. Всі під різні ситуації та способи носіння. Але в нинішніх умовах свою аптечку має мати і кожен цивільний. Це в мене тут знаходиться, скажімо так, аптечки бойові, тобто для військового. А ви можете зробити собі аптечку кожен для себе. Не обов'язково це має бути така велетенська сумка з червоним хрестом, або з таким хрестом, або ще якась сумка. Це може бути звичайний, не знаю, бананка сумка, звичайний наплічник, невеличкий. Туди можна покласти щось таке, що вам стане в нагоді саме зараз, саме тут. Тобто що це може бути? Це може бути перекись водню для промиття ранок, так? Це може бути пластир, звичайний пластир, який можна заліпити собі пальця. Ногу чи коліно розбити. Ну, якщо під час війни, то це найнеобхідніший лік, який треба для кожного. Тобто кожен більш-менш знає свій стан. Якщо він, наприклад, там собі бере каптопрес для пониження тиску, він собі бере два блістера. Один бере собі, а другий кладе в аптечку. Пан Максим провів для дітей практичне заняття, де вони вчилися основам навчання першої домедичної допомоги собі чи роботі в команді. Це зараз корисні знання для кожного українця в умовах війни. Кіра, допомагаємо. Давай, медсестра. Дай Бог, щоб не пригодилося, але пробуйте. Пробуйте. Скільки секунд? Ні, йди сюди, пішов. Наприклад, комплексна ситуація. У нас є якесь поранення, проникаюче. Наприклад, на руці. Ми накладаємо турнікет. Турнікет зупиняє кровотечу, тобто повністю перекриває ту кров. Потім ми беремо такий кровоспад. Запихуємо в рану. Чекаємо там 2-3 хвилини, поки кров зупиниться в ній. Потім накладаємо це зверху на рану, тобто клад, забинтували і притисли. І потім ми можемо потрошки потискати турнікет. І дивитися, якщо кровотечі немає, ми все чудово зробимо. Якщо кровотечі є, ну, щось не пишемо. Особливо зацікавлення у дітей викликали історії з військової служби, якими поділився майор Кирилюк. І тільки почалося це повномасштабне вторгнення, ми приїхали голі, босі, нас привезли в Донецьку область, там мазом привезли вночі, ми такі в 4 ранку вийшли, ага, нам кажуть, все, отуди пішли броніки, отримали, туди каски, туди з документами, зараз вас всіх оформлять, ну, по батальйонам, по підрозділам. І ми, коли виїжджали з Кропивницького, нам прийшли волонтери, дали там кавери на шолом, дали там турнікети, але волонтерські, саморобні. Я ж приходжу там до лікаря, до лейтенанта, кажу, от у мене є 2 турнікети саморобних, волонтерських. Кажу, як їх от, ну, перевірити, працюють, не працюють. Він каже, що перевіряти? Каже, візьми на ногу собі одягни і просто накрути, ну скільки ти покрутиш. Я кажу, о, ну давай, беру один, накладаю на ногу, затягую, він тримає, все чудово. Починаю крутити раз, друге, а потім у мене просто паличка в руках тріскається. І ця паличка, вона просто ламається. Ну, тут доволі міцненька така. А там от просто. І... Вона теж пластмасова якась була? Так, пластмасова. Але вона була... Вона не виконала, виходить, той турнікет не виконав своє завдання, так? Він навіть не починав його виконувати. Про спорт на зустрічі теж йшла мова. Адже спортивне загартування ніколи не буде зайвим для військового. Я до цього довгий час цікавився бойовими мистецтвами. Тобто я займався класичним боксом, займався тайським боксом, трошки там кунг-фу займався. Тобто до певного періоду часу я був спортивний, підтягнутий, це зараз вже трошки
вік вже щось не те. Але я займався спортом, який дав мені витривалість, вміння перемагати, вміння терпіти якісь проблеми, якісь негаразди, щось там підлаштовуватися. Вміння дивитися в очі ворогу. Ну, противнику мається на увазі, правильно? Але більше це йде на фізичну підготовку. Це йде на фізичну підготовку, це йде на підготовку того, що ви ставите перед собою якусь ціль і її досягаєте. Хтось ставить перед собою ціль там перемогти в якомусь чемпіонаті. А для того, щоб її досягти, йому треба багато працювати. Працювати над собою, працювати з собою, змушувати себе робити те, що не хочеться, що не можеться, що там болить. Наприклад, ти там знаєш, що тобі треба, не знаю, там футбол ти граєш, тобі потрібно потрапляти в ворота. Ти маєш там по м'ячу вдарити 100 разів. Тобто ти вдарив 90 разів і кажеш, ой, мені вже нога щось мене турбує, болить нога, я вже там не можу, не буду завтра, та на що воно мені треба. А тут, якщо ти ставиш ціль, ти її досягаєш. Болить нога, але 100 разів удар по м'ячу. Навчання та практика є важливими елементами підготовки. Вони допомагають молоді не лише отримати нові знання, а й розвивати практику, щоб набути впевненість у власних силах під час надзвичайної ситуації. Показуємо, практика, все. Потім, можливо, хто захоче бронік поміряти, шолом, розкажемо, що для чого, які є пластини, які захисні. І вони пройдуть таке опитування, ми їх поділимо на командочки, вони повинні все, що вони сьогодні почули, трошки записати, що команді буде дано кожне завдання, якесь питання, що входить в тривожну валізу, що робити під час тривоги, як, можливо, скільки секунд треба накладати той турнікет. Ну, ось такі питаннячка, але діти цікавляться. На завершення заходу для дітей був організований солодкий стіл, де вони могли обмінятися враженнями та підкріпитися після насиченого дня. Проєкт «Активні парки» продовжується. Тут хлопці і дівчата мають можливість розвивати різні спортивні навички, збагачуватись новими знаннями.